Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні відео буде про захист пшениці. Всі вже, чесно кажучи, мене трошки замучили питаннями, а чим кропити, а як кропити, а коли кропити. Я замучився відповідати всім на ваші питання. Думаю, зніму окреме відео. До речі, замітьте, я вже з мікрофоном. Так що вітер, якщо в більшості випадків вітер нам вже тепер буде не помехою. Ну, за винятком тих випадків, коли я мікрофон буду забувати вдома, я таке теж вмію. Зараз вітерець такий, в принципі, дує непоганий. Ну, але як я пробував там за кадром, вроді би мікрофон то все нівелює. Мікрофон я по факту купив вже давніше, але то мохнатка десь загубилася була. І я її довго шукав, і сьогодні нарешті знайшов, тому дуже-дуже щасливий. Отже, народ, маємо оприскувач Хорш. Наш красень. Маємо озиму пшеницю. Сіяна вона по попереднику соняшник. Як можете замітити, ще от палка лишилася. Є достатня кількість бурянів. От падалиця ріпаку. От падалиця соняшнику, є злакові буряни, це що, це ромашка походу. Я ще не такий сильно досвідчений в тім плані, щоб висоти, щоб оприділити всі види бурянів на око, то трошечки той напрямок трошечки далекий для мене, тому що я більш цікавлюся ґрунтообробітком і різною такою технікою. А от хімія то завжди для мене було якось трошки далеко. Ну і ту всю нішу абсолютно повністю забрав на себе брат Тарас. Хто дивиться канал більш давніше чи більш прискіпливіше, він знає, що вся хімія в нас на ньому. Від замовлення хімії, від складання якихось технологічних карт по захисту тих чи інших рослин і до внесення, то все на ньому. Ну, я можу там підкоригувати якусь хімію в порі паку, тому що я, так скажем, ну, більш досконально, чи як вивчав те питання, тому що ріпак мені дуже сильно подобається. Хто не знає, то моя улюблена культура – ріпак. Хоча і інші культури мене цікавлять не менше, але от попала мені просто була в руки свого часу одна цікава книжка, кілька цікавих статей по вирощуванню ріпаку. Я то діло більш прискіпливо прочитав, вивчив, скажімо так, і після того далі на практиці ми то діло почали застосовувати, на практиці почали то діло більше експериментувати і дійшли до певних якихось висновків. Ось. Далі в сьогоднішньому відео ми покажемо, як ми вносимо наші гербіциди, покажемо, що ми вносимо, покажемо, як ми вносимо нашу. І приїдемо сюди за кілька днів і провіримо дію гербіцидів, провіримо, як себе поводить пшениця, ну і все решта. Так, їдемо, будемо працювати трошки. Так, якраз під'їхав трактор, будемо заправляти оприскувача. Покажу, які препарати. Приблизно розкажу, що, як і на що. І для чого. Ну і зробимо, як то кажуть, контрольну зйомку за яких кілька днів. Як спрацювали наші гербіциди. І як себе почуває пшениця. Ніхто нам не вірить ніколи, що в нас отакий МТЗ-80 і 5-кубова бочка абсолютно спокійно встигає до такого дракона завести воду. 5 кубів вилили, і поки наш оприскувач викропив тих 5 кубів, зразу ж
приїхала чергова партія води. Так, що ми тут маємо доброго? Трибенурол метил. Та сама історія. Палас. Коктейль амінокислот. І прилипачі. Фунгіциду поки що не вносимо. Сьогодні тільки гербіцидний захист. Фунгіцид, напевно, буде разом з регулятором росту кілька днів пізніше. Так що якось так. Плюс до того, що в нас є отакий препарат. Це є флумецулам. Наразі тільки показую, що ми вносимо. А зараз приїду на базу і розкажу, що, як і до чого. Так. Тарас продовжує працювати, а я їду, займаюся своїми справами. Зараз заодно заглянемо на базу. Спокійно. Як то кажуть, обстановці сядемо і поговоримо про наші препарати. Ну як би тут сказати, у нас вже є напрацьована своя технологія. Такою технологією користуємося вже кілька років. Вроді результатом довольні. Ну і плюс якісний оприскувач, запорука успіху. Якісний, класний оприскувач – це є пів справи, тому що це є швидкість, це є якість внесення, і то є немаловажливий фактор. Так, ну і тепер тихенько можна говорити про препарати, які ми вносимо. Постараюся коротко і внятно об'яснити і обґрунтувати, чому саме так. Тут все понятно. Грандстар і флумесулам – дуже гарно діють в купці і дуже чітко працюють. В принципі, пшениці завжди в нас чистенькі, до того проблем нема. Дешево і сердито, смислу брати оригінали тут я ніяк не бачу. Спитаєте, чому ми не вносимо пріму? Зразу вам відповім. Пріма, по-перше, що має дуже вузьке вікно для внесення, по-друге, що так досить серйозно смердить, так само, як і 2,4D. По прилипачах і ад'ювантах все, я теж думаю, зрозуміло. По мікродобривах теж дуже сильно зупинятись не буду, хоча, може, і зніму окреме відео велике про мікродобрива, про амінокислоти і все решта, чим ми користуємося, як ми користуємося і нашу. Ну і палас. Палас – то така штука, хто, може, не знає. Це гербіцид, який забирає злакові бурини в посівах пшениці, жита і тритікали. Дуже крутий препарат, дуже нам подобається. Далеко не один рік ми його використовуємо. Ну, чітко працює, забирає все і навіть більше. Навіть дуже цікавий буде препарат для тих людей, які мають всі узмінні озимий ячмінь. Палас – це той продукт, який може забрати озимий ячмінь в посівах пшениці. Знову ж таки, чому не пума чи інші там якісь аналоги? Ну, спрацювали ми так. Пума, на мою думку, трошечки слабше працює. А, плюс до того, палас забирає Вероніку і допомагає прибивати осоти. Він має таку ще побічну, як то скажуть, дію. Пума діє набагато м'якше, пума працює м'якше за рахунок того, що вона зареєстрована на ячмені. А як ми ячменю не маємо, в принципі, і пуми нам тоді і не треба, але зупинились на паласі. Використовуємо його, щоб не збрехати, певно, більше 5 років. Довольні дією. Так що по гербіцидах от такий
такий у нас невеличкий коктейль, який в принципі робить пшеницю чистою. Дуже в рідких випадках може полізти друга хвиля падалиці соняшнику чи ріпаку, тоді треба далі щось, як то кажуть, видумувати якісь інші рішення, тому що там вже пшениця в інших фазах і там треба вже щось застосовувати зовсім інше і радикальніше. Ну, я так думаю, щось типу агрітоксу, хоча теж і там не завжди можна ним спрацювати. Так що от такі в нас продукти на пшеницю йдуть, такі в нас йдуть... Такий коктейль ми мішаємо. В принципі, ще раз повторюся, ми довольні. Ми вже внесли гербіцидний обробіток, зробили. Тепер запасаємось терпінням на кілька днів. Чекаємо, поки будуть видимі ознаки роботи гербіцидів. Виїдемо ще раз в поле, все покажу, все розкажу. Ну і самому цікаво, як цього року подіє. Тому що кожного року дія різна. Вам пройде кілька секунд, а мені треба чекати кілька днів. Ну що, в нас пройшов вже тиждень після обробітку нашими гербіцидами пшениці. Вирішив я приїхати, показати, як відбулася робота, як воно тепер себе поводять бур'янці, як себе поводить пшениця. В нас за цей тиждень були зовсім непрості погодні умови, тому що були морози серйозні, до мінус 3. Ну, але дивіться, що ми маємо. Ріпак отакий переросший вже покрутило конкретно, він вже жити не буде. Менший так само вже пожовтів. Падаличка соняшнику, та сама історія. Десь якісь злаки побачити, подивитися, як палас працює, було б взагалі суперово. Ну, я не знаю, чи ми щось злакове знайдемо, чи ні, а от дивіться. Ні, то не злакове, то пшениця, певно. Зараз ми попробуємо пошукати. Ну, коротше. Гербіциди працюють нормально, повільно, але нормально. Бачите, от бур'янці вже не тримаються. Взагалі, вони рвуться без проблем. То означає, що все норм. Ну, забуряненість цього року у нас така серйозна, тому що в нас, як і на всій Україні цього року, весна дуже дощова, заливає так нас конкретно. Так що гербіцидному захисту треба приділяти дуже хорошу увагу. Я постараюся показати ще десь або перед жнивами, або вже в жнива побачити, наскільки чиста в нас пшениця. Я думаю, що хто слідкує за каналом довший час, бачите, що в нас все з чистотою пшениці проблем нема. В принципі, навіть якщо є потім якісь проблеми, то ми ще підчищаємо в більш пізніші фази продуктами, які дозволяють таку роботу. Їх зовсім небагато, ми стараємось таким не зловживати, але часом приходиться. Отож, народ, таке в нас сьогодні відео, такий в нас гербіцидний захист пшениці. Пшеничка тут в нас по соняшнику, в принципі, трошечки жовтувата з тої сторони, не знаю, в чому історія. А от тут вже набагато гарніша вона. Тут вже така зеленіша пшеничка. В принципі, я думаю, що тут вже, я не маю ножика, звичайно, з собою, але я думаю, що тут вже кілька днів і треба робити ріст регуляцію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щоб все встигнути, коротше. А роботи ще тут дуже багато. Ну, основні бур'янці, ще раз показую, ми забрали, вони рвуться, вони вже не живі. Так що проблем з чистотою поля бути не повинно. Ну що, народ, я вам дякую за увагу.
Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, може в когось є краща схема захисту пшениці від бурянів. Буду радий вислухати, діліться своєю інформацією. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України!